Пижмо звичайне. Збирають кошики, що розпустилися, сушать тіні. Порошок квітів використовують при гепатиті, гостриті зі зниженою кислотністю, при аскаридозі. Препарати піжмо посилюють секрецію жовчі, тонізують м'язи органів травлення, збільшують амплітуду серцевих скорочень, уповільнюють ритм серця, підвищують АТ. Противопоказання при вагітності та дітям до 14 років. Сьогодні ми розглянули дуже-дуже гарні квіти, рослини, які допомагають нам лікуватися, які з давнини наші предки-українці використовували для здоров'я. Бажаю всім здоров'я, бажаю мира та благополуччя. До побачення, любі мої друзі!